починаємо наш захід економіка в 2023 році, огляд головних цифр та розмова з Юлією Свириденко. Мене звати Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Ми щомісяця проводимо спільно з German Economic Team заходи, які вже стали для багатьох з вас звичними. На них ми оглядаємо ситуацію за попередній місяць, але раз на рік ми проводимо вже другий раз. На жаль, війна досі триває і буде тривати ще якийсь час. Ми вже другий раз проводимо такий річний захід, на якому обговорюємо, що відбулося власне за рік. Тому і сьогодні, власне, ця особливість буде в двох речах проявлятися. Головне, це те, що у нас сьогодні нестандартний формат після нашої звичайної презентації, яка теж трохи незвичайна. У нас буде спеціальна гостя Юлія Свириденко, перша віце-прем'єрка і міністр економіки України, з якою ми не в режимі панельної дискусії, а в режимі такого відкритого інтерв'ю поговоримо про 23-й рік і про те, чого нам очікувати від економіки в 24-му році. Ми на подіях ЦЕС дуже багато обговорювали питання макрофінансової стабільності. Тут ми більше подивимося з точки зору реального сектору, з точки зору того, що уряд робить для того, щоб розвивати, підтримувати економічну активність. І, власне, друге незвичайне, власне, презентація теж буде незвичайною, тому що ми представимо картинку всього 23-го року для того, щоб зрозуміти, що відбувалося протягом такого тривалішого періоду, щоб за деревами побачити трохи лісу. А наш медіапартнер, як завжди, економічна правда. І зараз, знов таки, як завжди, за хорошою традицією, передаю слово для короткої вступної промови нашому партнеру Роберту Кірхнеру, який є заступником керівника German Economic Teams. Тім. Роберт, floor is yours. Дякую, дякую, Гліб. Всім доброго дня і ласкаво просимо всім наших учасників. Вітаю на наш захід, який присвячений українській економіці 23-го року, ключові фігри, цифри і розмова з Юлією Свириденко. І також я хочу ласкаво привітати і їй дуже вдячний за те, що змогла доєднатися до нас сьогодні. Для нас це велика честь для німецької команди також продовжити нашу дуже добру співпрацю з Центром економічних традицій. І ми робимо цей захід сьогодні разом. Багато з вас, ви знаєте, що ми є компанією, яка є дорадчою, і багато років вона допомагає українському уряду, і вона фінансується декількими нашими колегами, і ми робимо нашу роботу не тільки в Україні, але й на Балканах і в Центральній Азії. Зараз, коли ми вже в 24-му році, я думаю, що це добрий момент прорефлексувати про найбільш важливі речі, які відбулися в 23-му році, тоді, коли Україна почала вже рости, знову ж таки, у річному вимірі, у дуже-дуже складних обставинах. І по-друге, також поговорити про перспективи української економіки, що є попереду України в цьому році. І рік буде, скоріш за все, такий самий складний і багато викликів. Тому я думаю, що у нас є достатньо кваліфікованих людей, таких як Юлія Свириденко, які відповідають за уряд і за економіку. І я думаю, що можна дійсно віддати належне тому, що було зроблено, і буду дуже цікаво почути, що вона хоче з цього сказати. Тому я передаю слово назад Глібу для того, щоб не затримувати. Дякую вам за увагу. Роберта, і зараз, власне, ми переходимо до нашої презентації. Єдине ще технічний момент, на який хочу звернути увагу, оскільки у нас таке інтерв'ю відкрите, то і в усіх буде можливість поставити питання щонайменше в розділі Q&A. Частково вже питання ставилися
під час реєстрації. Два з цих питань я вибрав, і ми раніше трохи надіслали до служби першого віце-прем'єра для того, щоб Юлія могла підготувати відповіді більш детально. Але і в режимі онлайн у вас буде можливість ставити питання. Єдине, що прошу ставити їх в розділі Q&A, не в чаті, бо там дуже багато всього. А зараз передаю слово моїм колегам і насамперед Максиму Самойлюку, нашому економісту, який, власне, зводив цю презентацію і який почне її презентувати. Прошу, Максим. Дякую. Дякую, Глібе. Вітаю, колеги. Вітаю всіх глядачів і слухачів нашої сьогоднішньої події. Зараз я розпочну показ слайдів. Якщо все добре видно, то будемо розпочинати. Власне, сьогодні ми розглянемо нашу стандартну щомісячну презентацію трошки під іншим кутом. Ми зосередились на тих змінах, які відбулися впродовж не тільки минулого місяця, але і впродовж усього 2023 року. Найцікавіші та найважливіші події, які відбулися в економіці в тих секторах, які ми розглядаємо впродовж минулого року. На жаль, війна триває, війна залишається ключовим визначальним фактором економіки України, і ми не можемо не оминути цю тему. Впродовж 2023 року на землі, на жаль, помінялося небагато чого. Як ви бачите на графіку, який зображає зміни в контролі української території, не вдалося українським військам впродовж 2023 року суттєво змінити ситуацію. Якщо минулого року значні території були звільнені від російських загарбників, то цього року зміни були мінімальні. Але, на щастя, вони також були мінімальними. І з іншого боку, росіянам не вдалося розвинути своїх цілей та захопити дедалі більше територій України. На морі ж Україна досягла значних із точки зору економіки успіхів. Вдалося потіснити росіян у Чорному морі та започаткувати український морський коридор, який є вкрай важливим для економічної стабільності та виживання України, оскільки він дозволяє розблокувати не тільки експорт зернових, як це було під час зернової угоди, але й імпорт, але й експорт інших важливих товарів, що дозволяє підтримувати українську економіку. І в повітрі також Україна впродовж цього 2023 року не надавала росіянам можливості захопити повітряний простір, в першу чергу завдяки допомозі наших партнерів, які постачали значні якісні обсяги протиповітряної оборони. Втім, нещодавні події показують, що цього все ще недостатньо, і росіяни зберігають можливість наносити удари по всій території України, і в тому числі для стабільності економіки ми потребуємо більше і кращого захисту з повітря. Перейдімо до макроекономічних трендів. У 2023 році ВВП України зріс щонайменше на 4,9%. Це прогноз Національного банку України за жовтень цього року. Зараз представники НБУ говорять про те, що ВВП минулого року зріс вже більше, ніж на 5%, оскільки покращилися оцінки того, як вплинули на зростання ВВП покращення логістичних можливостей, хороші врожаї та інші позитивні чинники, які не були передбачені минулими прогнозами. Втім, досі, як ми можемо побачити на графіку, ВВП України знаходиться на рівні суттєво нижчому, ніж у 2021 році. На графіку ми порівняли ВВП квартальний 2022 та 2023 року до відповідних кварталів 2021 року. І ми бачимо, що незважаючи на те, що економіка відновлюється, до відновлення повного до рівня до повномасштабного вторгнення говорити ще дуже і дуже рано, і попереду довгий шлях. У грудні минулого року також погіршилися оцінки і очікування бізнесу щодо майбутнього свого і майбутньої економіки. Втім, якщо ми подивимось на рік в цілому, то оцінки і очікування були суттєво вищими, ніж в грудні 2022 року.
Нагадаю, що грудень 22-го року – це пік блекаутів, коли економіка значно страждала від російських терористичних атак на енергоінфраструктуру. Незважаючи на те, що, можливо, в грудні 23-го року бізнес гірше оцінив свої перспективи, ніж в початку 23-го року, ніж в середині 23-го року, не варто забувати, що ситуація є все одно суттєво кращою, ніж минулого року, і більш стабільною, більш прогнозованою, ніж минулої зими. Моя частина на цьому все. Передаю слово наступним колегам. Да, дякую, Максиме. Власне, передаю слово Володимиру Ванді, нашому старшому економісту, який розкаже, що відбувалося в окремих секторах найважливіших української економіки. Прошу, Володю. Вітаю. Вітаю, дякую, Глібе. Щодо галузей, пропоную почати з енергетики галузі, щодо стабільної роботи якої було чинене більше побоювань. Головний підсумок енергетичний – це те, що галузь працює стабільно, і ані військова агресія Російської Федерації, ані суворі морози цього тижня не спричинили суттєвих погіршень. Щоправда, ще станом на позавчора понад 1000 населених пунктів України були відрізані від енергопостачання, проте ці проблеми носили переважно технічний характер через погіршення погодних умов, обледеніння ліній електропередач тощо, і більшість з них було ліквідовано вже протягом доби, і ці населені пункти знову підключені до електромережі. В цілому, за грудень 2023 року, це прогнозовано місяць імпорту електроенергії, імпортовано загалом 225 гігават-годин електроенергії, при цьому жодного кіловату не було експортовано, але вже 2 січня відновився комерційний експорт і перші кіловати направлені в бік Румунії та Словаччини. Поточне споживання є найвищим за поточний опалювальний період, але поступове потепління, поступове збільшення світлового дня дають обґрунтовану надію, що за відсутності російських атак на критичну інфраструктуру і друга половина зими має бути кращою, ніж минулого опалювального сезону. Щодо металургії, ми бачимо, що в другому півріччі виробництво основних видів продукції фактично стабільне, це стосується і чавуну, і сталі, і прокату на рівні в межах 500-600 тисяч тонн на місяць. Це приблизно втричі менше, ніж до повномасштабного вторгнення, але набагато вище, ніж минулого року. Не став виключенням і грудень, в якому вироблено 521 тисяча тонн сталі, але в цілому за 2023 рік виробництво знизилося на 0,6% до 6,228 тисяч тонн сталі. Це падіння пояснюється виключно до показниками до повномасштабного вторгнення, коли у січні та лютому 2022 року показники були набагато вищими. Вже починаючи з березня, показники 2023 року стабільно перевищують показники 2022. У новому році є обережні позитивні очікування щодо динаміки виробництва по мірі освоєння нових шляхів експорту. І також жоден з металургійних заводів поки не працює на 100% потужності. Найбільше завантаження зараз на Запоріжжя-Сталі близько 70%. І коротко по аграрному сектору. В грудні ми бачимо рекордний місячний показник експорту аграрної продукції морем. Це 4 мільйони тонн, це вище, ніж будь-який інший місяць з початку повномасштабного вторгнення, враховуючи навіть період дії зернової угоди. В цілому ж експорт агропродукції сягнув 6 мільйонів тонн, це другий показник за останні 23 місяці. Він міг бути ще вищим, але ситуація, що склалася на українсько-польському кордоні, зменшила частку агропродукції автотранспортом лише до 1%. Інші фактори, які також можуть сприяти зростанню агроекспорту, це новий механізм страхування морських перевезень. Це може зменшити вартість такого страхування до 1-1,25%. Загалом зростання сільськогосподарського експорту в 2024 році оцінюється у 9%, і ця оцінка, звісно ж, може зазнати змін в той чи інший бік по мірі розвитку ситуації. Коротко
Все, дякую, передаю слово колегам. Дякую, Володю. Наступна передостання частина – це монетарна політика. Марія Томіліна, економістка, яка відповідає за цей напрямок. Машо, прошу тебе до слова. Вітаю, сподіваюся, екран видно і мене добре чути. Так, все добре. Отже, поговоримо про монетарну політику. Насамперед звернемо увагу на те, що відбувалося на валютному ринку впродовж 2023 року. Те, що варто зазначити, що у жовтні минулого року Національний банк перейшов від фіксованого обмінного курсу до керованої гнучкості. Такий перехід був одним із етапів прийнятої стратегії пом'якшення валютних обмежень, також тобто переходу до більш гнучкого обмінного курсу та певний до інфляційного таргетування. Незважаючи на це, регулятор продовжує контролювати ситуацію на валютному ринку та залишається ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит іноземної валюти. Як наслідок, офіційний курс впродовж останніх місяців рухався в обидві сторони. На готівковому ж ринку від початку року ми спостерігали поступову ревальвацію гривні, а вже ближче до кінця року відбулася девальвація. А щодо міжнародних резервів, то це, напевно, навіть таких найбільших досягнень. За підсумками року вони зросли на 42% до 40,5 мільярдів доларів США. А це стало можливим за рахунок фінансової підтримки, яку ми отримали від Європейського Союзу, а також через Трастовий фонд Світового банку, зокрема це США, Японія, Великобританія, Норвегія, інші країни, МВФ і Канада. Відповідно, міжнародна допомога разом із розміщеними валютними ОВДП дозволила Національному банку компенсувати чисті інтервенції з продажу валюти, профінансувати виплати країни за обслуговування та погашення державного боргу в іноземній валюті та наростити міжнародні резерви до рівня, які є достатніми для того, щоб підтримувати курсову стійкість надалі. Відповідно, станом на 1 січня поточного року міжнародні резерви забезпечують фінансування 5-4 місяців майбутнього імпорту, коли мінімальний показник є 3 місяці. Перейдемо до ключових ставок. Отже, облікова впродовж року знизилась з 25 до 15. Цього вдалося досягти за рахунок стрімкішого, ніж очікувалося, сповільнення інфляції, поліпшення інфляційних очікувань, успішної адаптації до режиму керованої гнучкості. Динаміка облікової ставки вже в цьому році буде залежати від розвитку інфляції, стану на валютному ринку, ритмічності надходження та обсягів міжнародної допомоги та, звичайно ж, ситуації в країні з точки зору безпеки. А також наприкінці жовтня Національний банк модернізував дизайн монетарної політики за системою нижньої ставки, і таким чином ставка за депозитними сертифікатами overnight стала дорівнювати обліковій. Також впродовж 2023 року рівень дохідності за річними ОВДП поступово знижувався з 18,5% до 16,8%, відповідно того, як і знижилась облікова ставка. А середні ставки за депозитами для фізичних осіб на 3 та 12 місяців рухалися в межах встановленого рівня облікової ставки, тобто вони підвищилися до свого піку у липні-серпні минулого року та мали тенденцію до зниження вже в грудні, до грудня. Так, щодо інфляції. У 2023 році інфляція знизилась з 26,6% до 5,1%. Насамперед, цьому сприяв гарний врожай і достатнє забезпечення продуктами харчування. Це фіксація тарифів на окремі житлово-комунальні послуги, це збереження стійкого валютного ринку та кращі інфляційні очікування. До того ж, останні два пункти, які значать тільки що, вони обмежили зростання цін на імпортні товари. За минулий рік найбільше подешевшили такі продовольчі товари, як соняшникова олія, яйця, а серед непродовольчих – це одяг і взуття. Водночас і є товари, які значно подорожчали, серед них це м'ясо, масло, молоко, а непродовольчих – це електроенергія, медичні послуги, а також ресторанні і готельні сервіси. Однак
У вже 2024 році очікується прискорення інфляції через зростання витрат бізнесу на транспортування та енергоресурси, подальше пожалування споживчого попиту та низьку базу порівняння. За поточним прогнозом, який був опублікований у жовтні минулого року в інфляційному звіті, інфляція підвищиться до 9,8% у 2024 році. І тепер поговоримо про банківський сектор. У 2023 році зріс обсяг вкладів населення у стокових та на вимогу депозитах у саме в гривні, тоді як валютні депозити почали поступово відновлювати своє зростання після різкого падіння, яке відбулося всередині минулого року. Взагалі, приріст вкладів населення був неоднорідним, а найшвидшим були у приватних банках, а найбільш повільним у іноземних. А кошти на поточних рахунках найактивніше нарощували дві групи банків. Це ті, які мають на значні обсяги зарплатних проєктів та рахунків для соціальних виплат, або ж ті, які залучають своїх клієнтів за рахунок зручних мобільних додатків. Також зі зниженням ключової ставки, як означає, зменшився рівень дохідності депозитів, і вони таким чином сповільнили зростання нових вкладів у місячному вимірі, але все ж частка цих депозитів і надалі поволі зростала. До 35% у листопаді. Із переходом до режиму гнучкості валютного курсу та впровадженням низки валютних послаблень, попит населення на валютні вклади почав дещо пожвавлюватися. А загалом темпи приросту валютних як строкових, так і коштів на поточних рахунках залишаються достатньо помірними. Рівень доларизації коштів клієнтів також стабільно знижувався. У листопаді він складав 31,9%, що співмірно показнику, який був до повномасштабного вторгнення. В цілому депозити в іноземній валюті вони залишаються для населення менш привабливими, оскільки дохідність гривневих вкладів є помітно вищою та компенсує ризик девальвації. А далі, гривневі депозити, які так, і про пожвавлення економічної активності. В цілому, в останні місяці 2023 року спостерігалося стимулювання попиту бізнесу на кредити. Вони зростали завдяки позикам підприємств, які працюють у сільському господарстві та в торгівлі. І на відміну від гривневого кредитування, валютне стагнувало. В цілому, з початку повномасштабного вторгнення валютний кредитний портфель він скоротився на третину у доларовому еквіваленті. І щодо кредитів, то кредитування взагалі тривало переважно в рамках програми «Доступні кредити 5-7-9». Вони формують понад 40% працюючого валового портфеля гривневих кредитів бізнесу. І головними користувачами теж є підприємства торгівлі та сільського господарства. У 2023 році в межах цієї програми було надано понад 26 тисяч договорів на загальну суму більше, ніж 100 мільярдів гривень. Також кредитування фізичних осіб, воно поступово відновлювалося з весни 2023 року. Листопад став вже дев'ятим місяцем безперервного зростання чистого кредитного портфеля домогосподарства у гривні. Середні темпи зростання за цей період складали десь 2,6% щомісяця. Нині зростає кредитування на купівлю нерухомості та споживче кредитування. І основною причиною цьому є саме його пожвавлення, яке формується кращими умовами кредитування та покращеними споживчими настроями. І наостанок скажу про NPL, тобто non-performing loans. Вони станом на 1 грудня складали 37%, тобто вони зросли на 0,3 процентних пункти протягом року. Але якщо подивитись на їхній обсяг, то він зменшився на 6,4 мільярди гривень. На цьому в мене все. Я передаю слово колезі. Да, власне, дякую, Машу. Юрію Гайдаю, старшому економісту ЦЕС, який пройдеться по найскладнішому, напевно, питанню державної політики цього року, що відбувалося в бюджеті. Прошу, Юра. Дякую, Гліве. Отже, спершу про зовнішнє фінансування, яке було і залишається, і, напевно, залишатиметься найближчий рік в основному фокусі нашої уваги.
В грудні Україна отримала 5 мільярдів зовнішнього фінансування. Найбільші суми надходжень це було 2,2 мільярди доларів від Японії. Також це фінансування пільгове кредитне від Євросоюзу та транш від МВФ. І це дало можливість залучити 42,5 мільярди доларів такого фінансування цього року. Це дало можливість покрити, власне, 71% від потреби у фінансуванні, що відчутно більше, ніж 56% минулого року. З залучених коштів всього 27% були у формі грантів, 73% у вигляді позик, але переважно це були позики на дуже добрих пільгових умовах. Крім того, важливо, що, власне, цього року уряду Так, щось у Юру зі зв'язком. Вдалося гарно залучати кошти на найбільшим джерелом покриття потреб внутрішньої державної позики. І так само бачимо, що вже котрий місяць ми маємо зовнішнє фінансування, яке не дотягує до власне потреби фінансування, але зрештою це поки не впливало на стабільність державних фінансів. Щодо податкових надходжень, в грудні маємо податкові надходження до загального фонду 97,7 мільярда гривень, і вперше це ми маємо перевищення 20 мільярдів гривень місячних надходжень від ПДФО. Бачимо, що надходження від внутрішнього ПДВ вони залишаються на одному рівні вже протягом 3 місяців. При тому імпортне ПДВ відновилося з покращенням певним ситуації на сухопутних кордонах. Якщо дивитися загалом в масштабах року, то ми бачимо, що найкращу динаміку відносно минулого року показало власне імпортне ПДВ, так також акцизи і оподаткування міжнародної торгівлі, котре ці джерела надходжень вони істотно випереджали дефлятор ВВП, котрий якби показує зростання цін власне в економіці. Десь на рівні з дефлятором були податки, котрі збираються з доходів. Це і ПДФО, і податок на прибуток. При цьому можна сказати, що стагнував внутрішній ПДВ, не в останню чергу й тому, що відшкодування його зростало швидшими темпами, ніж, власне, загальні надходження, тому чистий результат фактично у нас на рівні з минулим роком. І якщо подивитися відносно оціночного ВВП, який ми будемо мати цього року, то надходження, власне, до державного бюджету, податкові сукупні, тут підкреслюємо, вони про загальний фонд, а сукупні, вони складуть 18,2%, це приблизно на рівні з тим, що ми мали минулого року. При цьому майже на відсоток меншими відносно ВВП будуть оціночно, ми ще поки не маємо остаточних цифр, надходження, власне, до місцевих бюджетів, про які ми поговоримо трішки пізніше. По видаткам ми бачимо типову картину вже для всього часу після вторгнення. В листопаді останні дані, котрі ми маємо, маємо певне відновлення видатків оборонних, котрі зросли, власне, через в першу чергу через оборонні закупівлі. Видатки на урядування – це в першу чергу зростання видатків на обслуговування боргу на 22 мільярди гривень. І в цілому бачимо, що в 2023 році видатки лише на оборону перевищать, скоріш за все, 30% від ВВП. До цього ще слід додати, що найменше декілька відсотків, котрі йдуть по іншим функціям, тобто це те, що йде на Нацгвардію та сили Нацполіції, котрі теж залучені в обороні нашої держави. Тобто загальні видатки сильно на оборону істотно перевищують 30% від ВВП. Ситуація з місцевими бюджетами в листопаді, ми бачимо, розвернулася. Тобто до того часу ми бачили істотне накопичення, власне, профіциту місцевих бюджетів.
З в листопаді, власне, був перший такий великий дефіцит, тому що надходження місцевих бюджетів сукупні зменшилися в порівнянні з попереднім місяцем на третину. По-перше, через зменшення надходжень від ПДФО, після вилучення військового ПДФО так званого, і зменшення трансферів з місцевого бюджету. При тому видатки місцевих бюджетів зросли. Тому накопичений профіцит місцевих бюджетів за 11 місяців зараз практично на рівні з тим, який був за результатами минулого року. І ми можемо очікувати з урахуванням традиційного стрибка видатків в останньому місяці бюджетного року, що за підсумками 12 місяців цей накопичений профіцит місцевих бюджетів буде ще меншим. Це все по фіскальній частині. Дякую вам за увагу. Дякую, Юро. І це все по нашій презентації. І зараз, власне, я передаю слово Юлії Свириденко. У Юлії теж є презентація, якою перша віце-прем'єрка хотіла б з нами поділитися, а потім ми перейдемо, власне, до відповідей на запитання. Юлія, прошу до слова вас. Доброго вечора. Дуже дякую за можливість презентувати наше бачення економіки України в умовах війни, показати. Власне, ми спробуємо з вами обговорити як 23-й рік, так і наші прогнози на 24-й рік, а також програми підтримки, які сьогодні прийняті, які закладені в бюджеті України вже на цей рік. Якщо можна, тільки допоможіть мені з переключанням слайдів, а я, тому що я, у вас є моя презентація, думаю, що ми можемо рухатися на супер слайд. Я би в першу чергу почала з того, що закінчується другий рік війни, і очевидно, що наша економіка, вона все більше набуває рис економіки воєнного часу, і ми маємо такі якісні зміни, які відзеркалюються структурними сувами і кількісні зміни, які свідчать про те, як пристосовується бізнес та яким чином ми переходимо до фази зростання, ну, відновленого зростання економіки. Я почну з кількісних, які є на поверхні, ми їх всіх бачимо. Я вважаю, що це гарний фактор, що понад 90 підприємств, які спочатку війни припинили свою діяльність, вони відновили свою роботу. І якщо ми вже сьогодні згадували зміну ВВП і казали про те, що дійсно в 2022 році було падіння близько 28%, і за нашими попередніми оцінками, за підсумком року зростання ВВП, воно буде на рівні близько 5%. Ви вже згадували наших колег з Національного банку, які прогнозують 5,5 за підсумками року. Це так зване відновлювальне зростання. І найбільшими темпами, звичайно, що зростання ми бачили у сфері державного управління та оборони. І це очевидно, фінансування якої є пріоритетним під час війни. Йдеться в першу чергу про зарплати військовим, про фінансування нашої обороноздатності. Також достатньо високими темпами зростання відбувалося в будівництві. Також за рахунок інвестиційного попиту, який сформувався завдяки значному бюджетному фінансуванню на відновлення пошкодженої критичної інфраструктури. Це проекти як на регіональному рівні, так і на центральному рівні. У сільському господарстві вже згадувалися в огляді вашому, що завдяки сприятливим погодним умовам це вплинуло, звичайно, на врожайність майже всіх рослинних культур. Ми зібрали 80 мільйонів тонн зернових та олійних. У внутрішній торгівлі відбувалося зростання, в першу чергу, за рахунок відновлення споживчого попиту та пропозиції товарів і переробні промисловості завдяки зростанню попиту на інвестиційну продукцію. Якщо можна, то ми з вами на наступний слайд перейдемо вже. За підсумками грудня ми можемо сказати, що у нас зберігалися низькі темпи споживчої інфляції. В грудні річний темп залишився він на рівні попереднього місяцю, це був 5,1%. У порівнянні з 26,6% в 2022 році. Я б сказала, що це найнижчий рівень за останні 3 роки.
Якщо можна, наступний слайд. Звичайно, і про це згадувалося вашим попереднім спікером, важливу, я б сказала, ключову роль в стабільності країни відігравала масштабна фінансова підтримка. За 2 роки повномасштабної війни обсяг допомоги склав 75 мільярдів доларів США. 67% коштів надходили від наших основних партнерів, це ЄС і США. І, звичайно, що це дало можливість нам покрити першочергові потреби бюджету, профінансувати соціальні витрати і видатки наші, і втримати фінансову стабільність. Я б сказала так, ще й створити передумови для макроекономічної стабільності в наступному році. Якщо можна, наступний слайд, і ми перейдемо з вами до тих викликів, основних викликів, які нам довелося долати в 2023 році, частина із них залишається актуальними і на цей рік. Ви правильно сказали, що основний головний чинник – це війна. Війна залишається визначальним фактором економіки. Далі це блокування морських портів та зосередження ракетних атак на руйнування транспортної логістики та експорту. Щоб розв'язати цю проблему, ви знаєте, що з 15 серпня працює зернова наша ініціатива, альтернативна морський коридор. Чому важливо, що він запрацював? Що це він покриває не тільки можливість експортувати зернові культури, а також експортувати, наприклад, стіл, iron ore, да, сіль. Це 33% по тому вазі тих товарів, які ми експортували через альтернативний морський шлях. За цей час ми експортували в тонажі, це 15 мільйонів тонн, вийшло 473 судна, зайшло 506. Паралельний ефект, я вважаю, що позитивний, дає все-таки на торгівлю дія безмитної торгівлі з ЄС. І ми зараз працюємо над тим, щоб, звичайно, ця безмитна торгівля з Європейським Союзом була продовжена на більш тривалий термін. Ну, складно не згадати наші проблеми з експортом і імпортом, пов'язані з блокуванням західного кордону. Відомі цифри, я їх просто повторю, за підрахунками митної служби, бюджет в листопаді недоотримав 9,8 мільярдів гривень через блокування саме польського кордону. І взагалі блокування нашими сусідами мало негативний вплив на зовнішню торгівлю, але взагалом у 2023 році, якщо ми кажемо про загальні цифри, падіння до 2022 склало 12,4%. І, ну, на жаль, але мусимо констатувати, що у нас був рекордний торговельний дефіцит на рівні 35 мільярдів доларів. Наступний слайд, якщо можна, ми по імпорту трошки пройдемось. Імпорт навпаки збільшився. За січень, листопад імпорт товарів і послуг зріс на 8,3%. При цьому дещо змінилася динаміка імпорту послуг. Коли я кажу про імпорт послуг, я маю на увазі в першу чергу видатки наших громадян за кордоном. І з січня до серпня місяця ці видатки вони зростали до рівня 0,9%, а вже з серпня по грудень вони зменшились мінус 6,1% порівняння з аналогічним періодом 2022 року. І це якраз було зумовлено насамперед зменшенням імпорту подорожей, які, враховуючи міграційну ситуацію в країні, займали в січні-листопаді 2023 року 70% в загальному обсязі імпорту послуг. Звичайно, що це лише опосередковано, але тим не менш ми маємо про це казати, що може свідчити, що українці поступово починають повертатися додому. Проте міграційна ситуація залишається надзвичайно складною і гострою, і за підрахунками ООН українців, які перебувають за кордоном, ще це 5 мільйонів. І, звичайно, що наше завдання як уряду тут створити умови для повернення українців додому, тому що це необхідний фактор для відбудови держави. Але попри всі проблеми, які породжені війною, позитивна динаміка за основними макропоказниками є свідченням того, що українська економіка і український бізнес в
пристосовуються до умов війни і переналаштовуються. Да, якщо можна, наступний слайд покажу вам. Ой, а у нас, да, ще оцей дуже важливий. Це свідченням того, що українська, от якраз те, що я сказала, що українська економіка перелаштовується, і цікаво подивитися на структуру економіки в 2023 році і порівняти її структурою в останній передвоєнний на 21 рік, який ми зараз дуже часто беремо за бази для порівняння. Я хочу сказати, що це наша аналітика, аналітика Міністерства економіки. Але є очевидні речі, це те, що, по-перше, значно зросла роль держави. І сьогодні провідну роль відіграє сектор загальнодержавного управління. Це наша оборона, це наша безпека, це соціальний захист, допомога бізнесу. За нашими оцінками, якраз за 9 місяців 2023 року, порівняно з 2021 роком, питома вага доданої вартості в державного управління збільшилася на 15 відсоткових пунктів ВВП і склала там 21,2% проти 6,2% у 2021 році. І у підсумку з 5,5% зростання ВВП за 9 місяців 2022 року, внесок саме цього сектору, він склав близько 1,7% пунктів. І, по суті, цей сектор якраз і забезпечує безпеку і пристосовує економіку до нових умов. І це об'єктивна потреба для нашої економіки. По-друге, пріоритетами економіки воєнного часу також є фінансування інвестицій в оборонно-промисловий комплекс і відновлення зруйнованої інфраструктури. Тут також є СУФ в бік зростання інвестиційної компоненти ВВП. Так, за знову ж таки, беремо 9 місяців 2023 року і порівнюємо з 2021, потім вага валового нагромадження основного капіталу ВВП зросла на 3,9% пункти до 17,1 і переважно коштом бюджетного фінансування. Як наслідок, ми маємо за 2023 рік прискорений розвиток машинобудівельного комплексу, які переналаштовуються зараз на виробництво продукції ОПК та продукції, необхідної для здійснення відбудови зруйнованого. І частка машинобудування в структурі реалізації промислової продукції, як ви бачите, зросла на 1,1% пункт порівняно з 2021 роком до 6,8%. Економіка воєнного часу – це якраз і зміна пріоритетів споживання. Українці все частіше відкладають на потім ті товари, які не є товаром першої необхідності. Тому фіксуємо структурне падіння споживання домашніх господарств. За 9 місяців 2023 року порівняно з 2021, якраз питома вага кінцевих споживчих витрат ВВП зменшилася до 66,3%. Також це є, я так думаю, відзеркаленням економіки війни, коли у нас все-таки більше 6 мільйонів українців за кордоном. Міграційна ситуація, яку ми зараз з вами обговорюємо, вона позначилася і на суві розподілу імпорту товарів та імпорту послуг в загальному обсязі. Так, за даними НБУ, за 9 місяців 23-го в порівняно з 21-м, питома вага імпорту послуг в загальному обсязі зросла до 29,2%. Отже, наші суви, які ми показали тут на слайді, вони з одного боку показують, як економіка переналаштовується і адаптується до умов війни, а з іншого боку, вона показує, які втрати несе економіку війні. Так, паралельно із виходом на перші позиції воєнних секторів, до аутсайдерів, на жаль, потрапляють ті сектори, які були лідерами в довоєнній економіці України, зокрема металургія. Галузь, яка до повномасштабного вторгнення займала лідеруючі позиції, але значні руйнування підприємств, тимчасова їх окупація, заблокована логістика, все це спричинило провал цього сектору. І за нашими оцінками, наразі частка металургійного виробництва в структурі реалізації промислової продукції
на 7,9% пунктів є менше, ніж в 2021 році. Але ці суми – це механізми виживання економіки під час війни, змінюються лідери попиті, виробництві. Деякі галузі вони більше підлаштовуються під виклики війни. І я вважаю, що тут роль бізнесу, якраз роль держави полягає в тому, щоб шукати ті інструменти, механізми, як підтримати розвиток бізнесу і запобігти втрати наявних потужностей. Тому власна робота над логістикою, над тим, щоб прибрати експортні обмеження, робота над програмами підтримки бізнесу є головними нашими завданнями. І я б теж тут закликала наших партнерів всередині країни, в першу чергу Національний банк, допомагати розв'язати проблему з перерозподілом фінансових потоків в країні. Тому що, якщо ви подивитесь на один із таких значних сувів в розподілі прибутку в економіці воєнного часу, то ви побачите, що фінансовий сектор, який створює лише 3% ВВП, він отримав понад 30% від прибутку великих і середніх підприємств. До повномасштабного вторгнення цей відсоток був, ця частка була 10%. Тобто це несправедливість, яка має бути усунена, і для шлях до її вирішення це звичайно початок активної участі фінансового сектору в кредитуванні та страхуванні воєнної економіки. Я вважаю, що це важлива умова для того, щоб ми відновлювалися. Якщо можна, наступний слайд, я дуже швидко пробіжусь по прогнозах. Ми їх вже не раз представляли аудиторії ЦЕС, і останній раз, мені здається, що це був грудень, буквально місяць тому, тому я не буду вдаватися в деталі. Просто розкажу про основні припущення, які ми закладали в прогнозуванні, те, що війна буде тривати впродовж 24-го року, тому наша ціль і надалі буде забезпечувати максимальну обороноздатність держави. Зростання ВВП, якщо ви подивитесь на наступному слайді, прогнозується на рівні 4,6%. Далі я б сказала, що на другому, як так, щоб швидко ми прийшли, тому що багато будемо розказувати. Нагальна потреба у відновленні виробничої потужності інфраструктури, отримання фінансової допомоги на відбудову, зумовило суттєве зростання інвестиційної складової ВВП, валового нагромадження основного капіталу і інвестиції у 2024 році порівняно із 2023 зростуть за нашими припущеннями на 29,6, що сформує найбільше позитивний внесок серед компонентів зростання ВВП. І на другому місці приватне споживання. Якщо безпекова ситуація в країні буде покращуватися, ми очікуємо, що українці будуть повертатися, і найбільша кількість українців, це до 1,5 мільйонів людей, може повернутися в кінці 2024 року. Також у 2024 році ми прогнозуємо поступове відновлення виробництва вітчизняного. Ми прогнозуємо, що буде розширене приватне споживання та інвестиційний попит, що, звичайно, має позначитися позитивно на динаміці імпорту товарів і важливо все-таки дуже в 24-му році, як ми завдань ставимося на поступове налагодження логістики. Тож, в 24-му році, якщо ми кажемо про інфляцію, це у нас в наступному слайді є відображення, мені здається, що вона не перевищить показник попереднього року. Складною буде, як і в цьому році, залишатися ситуація на ринку праці. Рівень безробіття прогнозується на достатньо високому рівні, це 18,7%. Тому я б, напевно, на цьому зупинялася і переходила до запитань. Так, Юлія, дуже дякую. Я дуже швидко, тому що у нас... Так, у нас є багато питань різних типів.
І ми зараз по ним пройдемося. Відразу хочу сказати, є в запитаннях в Q&A такі дуже вузькогалузеві питання. Наскільки я знаю, представники служби першого віцепрем'єра є теж в Зумі. Відповідно, всі ці вузькі питання, я думаю, будуть забрані в роботу і безпосередньо, якщо потрібно, буде зв'яжуться з тими асоціаціями і галузевими представниками, в яких є вузькогалузеві питання, які, я боюся, всій аудиторії не будуть цікаві. А це такий технічний момент. А тепер, власне, до тих питань, які є спочатку від мене, а потім будемо додавати питання, які будуть з'являтися далі в Q&A. Я їх буду як модератор вибирати, і питання, які в нас є з реєстрації. А Юлія, ви вже пройшлися по чинниках зростання 2023 року. Давайте трохи від цифр повернемося, вірніше, не повернемося, а подивимося на державну політику, тому що роль уряду, власне, в цих складних умовах намагатися, в принципі, таким досить обмеженим інструментарієм в умовах війни все ж таки підсилювати економічну активність. А які ваші такі вивчені уроки 2023 року? Що спрацювало добре, може навіть краще, ніж ви очікували з тих ініціатив, які, за які, власне, ви відповідали в уряді, які ініціювалися урядом? А що, можливо, спрацювало гірше і буде приглядатися 2024 року? Дякую. Ви абсолютно праві, на жаль, в тому, що обмежений інструментарій пов'язаний в першу чергу з обмеженими бюджетними можливостями для підтримки економіки, тим не менш 40 мільярдів гривень та сума, яка закладена в бюджеті 2024 року на підтримку. По суті, всі програми, які були у 2023 році, їх залишаємо, тому що вони показали достатньо високу ефективність. Ну, наприклад, програма 579, це ледве, ну я б сказала, що це по суті програма, яка 90% кредитів, через які реалізовувалися. Тому, звичайно, що на 2024 рік ця програма залишається. Ми дещо змінюємо фокус на переробку і змінював фокус на підтримку інвестиційних проєктів, розширюючи, підвищуючи ліміт до 150 мільйонів гривень і відозмінюємо дещо відсоткові ставки, так для аграріїв, для сільгоспвиробників на оборотку це буде 13%, а вже для виробничих підприємств, для переробки це буде 9%, ну 5-9 відповідно. Далі у нас достатньо активно в 2023 році були запроваджені грантові програми підтримки, таких як є робота і гранти на переробку. Я б хотіла сфокусуватися, звичайно, на грантах на переробку, тому що мені здається, що ця програма вона відкриває взагалі головну одну з основних ідей економічної політики нашого уряду – це стимулювання виробництва товарів з одною вартістю. І коли я там десь у ваших запитаннях читала, що є критика чи острах з приводу того, що грантові програми вони розслабляють підприємців і не дають, ну, вони звикають працювати на грантових грошах. Я з цим абсолютно не погоджуюсь, тому що наші грантові програми вони передбачають зазвичай умови співфінансування або повернення цих грантових коштів у вигляді податків і зборів. А тому гранти на переробку, яких було видано в цьому році 600 на суму 3 мільярди гривень, ми закладали бюджет і на 24 рік, і щонайменше 1000 грантів на переробку на умовах співфінансування з бізнесом буде видано. 50 на 50 – це умови для всієї території України і по деокупованим територіям там 80 на 20. Я вважаю, що нам треба далі продовжувати політику щодо локалізації, тому що саме завдяки цій політиці, я вважаю, що українських школярів в школу возять не турецькі карсани, а не знаю, чернігівські еталони. Тому і надалі політика локалізація має бути в основі, тим паче ви бачили структуру ВВП, ви бачили, що нам зараз треба сфокусуватися з точки зору споживання на товарах українського виробництва.
Ми будемо відновлювати програму компенсації вартості сільгосптехнік вітчизняного виробництва, і вже закладені кошти в 2024 році на цю програму. Тому що свого часу ця програма вона подвоїла частку вітчизняної сільгосптехніки на внутрішньому ринку та дозволила запустити виробництво нової техніки, яку раніше не випускали. І я вважаю, що якраз нам треба її розширювати, і бажано було в наступні роки не тільки на сільгосптехніку, а на інші види обладнання. Ми змогли в минулому році збільшити кількість робочих індустріальних парків. Нині їх ще не менше 70, хоча в реєстрі ви можете побачити цифру 70, а по факту працюючих їх 10. Тому наша задача в цьому році сфокусуватися на тому, щоб з'явилося щонайменше. У нас закладені кошти на відшкодування вартості підключення і для існуючих, і для нових, щонайменше 5, але робочих інноваційних індустріальних парків в цьому році. І я би сказала, що наша політика основна – це те, що чим більше ми будемо виготовляти вдома продукції, тим стійкішою буде українська економіка, тому що з кожної гривні, витраченої на український товар, 40% повертається в бюджет. Тому в цьому році місцеві органи влади, я сподіваюся, які самі українці в закупівлях будуть надавати перевагу українським товарам. І ми ретельно працюємо над тим, щоб сформувати програми підтримки і передбачити ці кошти, тому що от ви кажете, які показали ефективність. І 5-7-9, і гранти, і іпотечна програма сумарно дали ефект на ВВП до 0,5%. Оці 40 мільярдів гривень, які закладені на підтримку українського бізнесу у 2024 році, сумарно дадуть до 1% ВВП. І тому наша задача, щоб всі кошти, які у нас заходять від донорів в вигляді кредитів, грантів, вони працювали на українську економіку. І, звичайно, в 2024 році ми будемо, як я сказала, сфокусовані на ОПК. Наша задача – створити спільно оборонні підприємства з західними компаніями, локалізувати виробництво озброєння і техніки для розмінування іншого обладнання. Тому, якщо ми кажемо ОПК, то там є дуже конкретні цілі задачі – це створення 5 спільних підприємств з західними виробниками озброєння. І, звичайно, розблокування експорту – це велика робота, яка буде продовжуватися в цьому році. Це так, знову, швидко. Дякую. Я хотів би уточнити щодо 5-7-9. З однієї сторони, от ви сказали, що масштаб програм підтримки бізнесу, зокрема і 5-7-9, є великим на цей рік. Міністерство економіки є одним з найбільших розпорядників бюджетних коштів цього року, власне, за рахунок і цієї програми, зокрема. Програми 5-7-9 були питання в МВФ, власне, щодо того, наскільки стійкою є такі, наскільки стійкими є ті масштаби підтримки бізнесу, які йдуть через цю програму. Власне, це був єдиний структурний маяк, який у нас був перенесений за згодою МВФ на з 23 на 24 рік. Можете трошки деталізувати, врешті-решт, до чого уряд прийшов з нашими міжнародними партнерами в цій дискусії, які корекції дозволять з однієї сторони зберегти силу впливу програми на економіку, з іншої сторони зробити її більш стійкою з макрофінансової точки зору? Я просто повторю ще раз, що я вважаю, що це дійсно та із найбільш активних програм, які є в арсеналі уряду сьогодні, і 90-95% кредитів саме видано за цією програмою. Про що ми домовилися з МВФ? Програма має бути таргетована для малого середнього бізнесу. Нас підтримують цьому всі партнери, що акцент має бути все-таки на стимулюванні переробки і на стимулюванні інвестицій. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, народження цієї програми, вона з'явилася в ковідний час, як виклик на ковід, і була спрямована на подолання кризи. Але ми зараз дуже чітко зрозуміли, і ми це обговорюємо з партнерами, що буде фокус
все-таки на переробну промисловість, на інвестиційно-реальний сектор і на стимулювання розвитку бізнесу, в чому вони з нами абсолютно погоджуються. Ми залишаємо компонент для деокупованих територій як антикризовий елемент, там, де є найбільша потреба. А на інших територіях потрібно стимулювати розвиток. По оборотних коштах, як я вже сказала, по аграрному секторі це буде 13%, а по переробці 9% і збільшення кредитного ліміту до 150 мільйонів гривень. Це, власне, те, що ми обговорювали з МВФ, і вони нас в цьому повністю підтримують, тому що одна з задач, яку ми зараз вирішуємо разом з партнерами по уряду, з нашими колегами, це як стати Україні більш самозарадними. А це можливо тільки за рахунок стимулювання внутрішнього виробництва, за рахунок стимулювання розвитку української економіки. Тому, ви кажете про МВФ, вони це розуміють, вони підтримують наш, так, скажімо там, зміщення фокусу якраз на інвестиції та переробку. Юлія, дякую. Давайте від таких короткострокових інструментів підтримки перейдемо до політик, які такими є більш довгостроковими. Це політики підтримки інвестицій. Одним з важливих напрямків для будь-кого, хто слідкує, наприклад, за телеграм-каналом Міністерства економіки, всім дуже раджу, з нього видно, чим займається дійсно міністерство, які є пріоритети, є страхування інвестицій. Під час війни це тема, яку ще більше року тому і уряд, і експерти активно піднімали. Наскільки я розумію, протягом року був прогрес. Я думаю, що тут варто в двох словах, власне, теж пройтися по тому, як уряд підтримав експорт, який йшов морем, і наскільки ще тут потрібне страхування, чи навпаки воно буде розширюватися в наступному році. І, власне, до більш довгострокових питань, яким зараз є взагалі потенціал, вже погоджений урядом з партнерами, страхування інвестиційних і торгових проєктів від військових ризиків. Прошу. Дякую. Я просто вам хочу сказати, напевно, там свій політичний меседж з приводу страхування військових ризиків. Я не думаю, що для іноземного інвестора страхування військових ризиків дасть 100% гарантії, буде стимулом для того, щоб прийти в країну і під час війни, і тут розпочинати власний бізнес. Проте, дійсно, цей продукт може дати певний комфорт для інвестора, запобігти знищенню, ну, не запобігти знищенню майна, а отримати відшкодування за знищене майно під час війни. Ми дійсно працюємо з декількома інституціями, які пропонують як іноземним інвесторам, так і українським, можливість застрахуватися від військово-політичних ризиків, це називається. За 2 роки війни МІГА, агентство з гарантування інвестицій, нарешті видала першу гарантію на інвестицію в 2023 році на індустріальний парк в Львові. Зараз агентство працює над залученням додаткових коштів до спеціального фонду Міга Шує Трацфанд, і до нього вже долучилися Японія, Великобританія і Норвегія. Американська DFC також пропонує цей продукт, і ми очікуємо від них, що вони впродовж, як вони обіцяють, декількох місяців профінансує 5 проєктів в Україні загальною сумою 380 мільйонів доларів США. Та зараз я знаю, що DFC надає 25 мільйонів доларів від ризиків для Superhuman Center. В ЄБРР працює над механізмом страхування майна на дорозі. Ми разом з ними над цим працюємо. І одним із останніх важливих рішень стало розширення мандату вже українського експертно-кредитного агентства, був прийнятий відповідний закон. Тепер агентство може страхувати та перестраховувати від воєнних ризиків прямі інвестиції українських компаній в Україну, а також видавати поліси на інвестиційні кредити, на створення підприємств та інфраструктури, необхідних для розвитку переробної промисловості та для експорту товарів
робіт і послуг. Але для того, щоб механізм запрацював повноцінно, звичайно, ми працюємо на нормативку, але важливо залучати додаткове фінансування. Якраз це питання ми піднімаємо з донорами на мультидонорській координаційній платформі. І експортно-кредитне агентство українське стало частиною механізму страхування суден в Чорному морі. Ви теж про цей механізм сьогодні згадували. Дуже важливо, що цей механізм, він може розповсюджуватися не тільки на страхування суден, які перевозять агропродукцію, а й на інші види товарів. Також ми маємо підтримку від експортно-кредитних агентств. 14 ЕК вже мають страхові інструменти для підтримки України. І ще 5 експортно-кредитних агентств світових, вони працюють над тим, щоб такий інструмент запровадити. Понад 35 проєктів впродовж цих 2 років вже підтримуються через експортно-кредитні агентства. Наприклад, німці, їх виробник будматеріалів від уряду Німеччини отримав інвестиційне страхування, кредит на 12 мільйонів євро на будівництво заводу в Україні. Це вже його другий завод. Тому, якщо підсумовуючи, є Міга, DFC, українська ЕК і 14 ЕК міжнародних, які вже мають страховий інструмент для підтримки. Дякую. Такий широкий спектр і масштаб по DFC мене приємно порадував. 380 мільйонів. Давайте дочекаємося фіналізації угод. Ну, хоча б це, хоча б такий комітмент є. Так, для тих, хто ставив питання, я хочу пройтися зараз по таких більш глобальних стратегічних питаннях, щоб не переривати таку логіку, а потім ми пройдемося по дрібніших, але важливих питаннях, які є і в Q&A, і додатково ставили. Отже, продовження від страхування зовнішніх ризиків до внутрішніх ризиків. Якщо подивитися, наприклад, український Forbes, почитати сайт, і журнал, наприклад, останній, то, на жаль, все більше публікацій про тиск силових органів на бізнес. Збільшується, є ця статистика, кількість скарг до офісу бізнес-омбудсмена. Під регуляцією Мінекономіки активно працювало протягом всього року, але все одно, ну, тобто на рівні сприйняття не складається такого враження, що є якийсь прорив, навпаки, таке враження, що, зокрема, силові органи до кінця не розуміють, чим їм потрібно займатися під час війни. І насамперед це фокусується, на жаль, на білий бізнес. Ви є не лише міністром економіки, ви є першим віце-прем'єром. Яке є бачення уряду, що тут можна зробити і який є ваш план? Ліп, давайте я теж відверто з вами скажу. Ви знаєте, скільки б ми урядом не робили і не запроваджували інструменти підтримки бізнесу, звичайно, що такі кейси, коли правоохоронці приходять до бізнесу, як ви кажете, до білого, нівелює всі наші дії. Тому ми, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб знайти можливість, і я вважаю, що вона має бути законодавчо врегульована, яким чином упорядкувати їх роботу. І я вважаю, що одним із системних рішень може бути якраз розробка урядового законопроекту про БЕП. Він вже розроблений, ви знаєте, що ми його розглядали на засіданні уряду. Він, наприклад, передбачає, що обшуки можуть відбуватися лише за присутності представника бізнес-омбудсмена та детективів самого бюро економічної безпеки. І ініціювати перевірки якраз фінансово-господарської діяльності чи ініціювати ревізії матиме лише якраз БЕП та НАБУ. Керівництво БЕП будуть обирати за участі міжнародних експертів і з їхнім рішальним голосом при голосуванні. І аудит має відбуватися кожні 2 роки. Коли закон набирає чинності, БЕП, керівництво буде перетестоване, і відмова від проходження поліграфу буде означати звільнення. А ми очікуємо, що цей законопроект буде зареєстрований в Верховній Раді на ближчі, не знаю, тижні, і ми зможемо таким чином
рухатися, тому що ви дійсно сказали про дерегуляцію, вона паралельно відбувається цим процесом, і дійсно, якщо подивитися, ми весь рік переглянули 1300 дозволів, і понад 450 ми рекомендували нашим колегам скасувати. Більше як 500 ми вже спустили, ми цифровізували, і понад сотня дозволів, які докучали підприємцям, заважали працювати, вони скасовані. Але я думаю, що якраз бачите, домінуючою болю є перевірки, а не дерегуляція. Саме тому я вважаю, що в 2024 році ми маємо сфокусуватися на тому, щоб зареєструвати цей законопроект, ПРБЕП, його прийняти і таким чином врегулювати їх діяльність. Для того, як я вже сказала, іноді органи не нівелювали роботу всієї держави. Дякую, Юлія. Тут я для протоколу скажу, що наші колеги з громадянського суспільства, які працюють з цією тематикою, не дуже погоджуються, власне, з тим законопроектом, який підготовлений урядом. Я так розумію, що тут буде велика ще дискусія, як оптимально технічно досягти тих цілей, про які ви говорите. Якраз я думаю, що ми зареєструємо, відповідно до регламенту буде 2 тижні на подачу альтернативних, тобто ми ж відкриті до діалогу, і ми, в принципі, цей драфт законопроекту ПАБЕП, ми його з бізнес-асоціаціями теж обговорювали. Тому тут мені просто здається, що треба його максимально вдосконалити і допрацювати, і просто, щоб він працював. Головне прийняти, щоб цей законопроект працював. Да, так, трошки теж питання з землі. От я теж бачив по ваших особистих і Міністерства соціальних медіа, що останніми місяцями ви багато їздили по підприємствах, зокрема от в Дніпропетровському регіоні. Як ніхто з нас насправді. Ви з однієї сторони поєднуєте макробачення, і от зараз трохи поговорили на землі з бізнесами, які розвиваються під час війни. От яке ваше таке більш емоційне, можливо, сприйняття? Що їм насамперед потрібно? Зокрема, в тих регіонах, які мають великий промисловий потенціал, але при цьому знаходяться там як Нікополь під постійними обстрілами. Чим можна їм допомогти? Які інструменти тут є? Ми багато, ви абсолютно праві, зараз подорожуємо Україною і вибудовуємо логістику так, щоб побути і в деокупованих територіях, і подивитися, які є проблеми, в яких регіонах, чи вони відрізняються, щоб насправді випрацювати системні рішення для того, щоб допомогти українському бізнесу працювати, тому що я вважаю абсолютно щиро, що Міністерство економіки нашим акціонерам є якраз український бізнес і українські підприємці. Тому нам дуже важливо якраз тримати руку на пульсі для того, щоб відчувати, які основні проблеми є у підприємців, які сьогодні в надзвичайно складних умовах працюють і продовжують ще людей наймати і розвиватися, експортувати. Я хочу сказати, що в зустрічі з українськими підприємцями завжди з мого боку починаються, і я, користуючись можливістю вас сьогодні виступати, хочу сказати, що слова вдячності – це перше основне, це мій посил, який є до кожного українського підприємця, який сьогодні працює в Україні і зберігає робочі місця. Звичайно, що проблеми, якщо їх систематизувати, можна розподілити наступним чином. Це доступ до фінансування. Наразі комерційні банки, на жаль, неохоче кредитують або не кредитують взагалі. І цю функцію, знову ж таки, я вважаю, що, на жаль, взяла на себе держава через програму 579. Але якраз ми зустрічаємося з банками, дуже часто банки з собою беремо в регіональні поїздки для того, щоб вони відновлювали кредитування, пропонували спеціальні умови. Друге, це, звичайно, якщо ми кажемо про прифронтові регіони, стоїть питання відновлення зруйнованого майна. Це питання відшкодування збитків за це зруйноване майно. І я дуже часто, зараз ми були в Харківській, в Херсонській, Миколаївській області, питання для них більше це питання розмінування. Велика проблема, з якою Україна буде боротися, я так обережно скажу, найближчі 10 років точно.
Повернуто використання вже 208 тисяч гектарів землі, і ми маємо прогрес з основними показниками, тому що ми, я дуже добре пам'ятаю 23-й рік, ми починали з дуже невтішними цифрами. У нас не було, уявіть, в 23-му році жодної машини для розмінування важкої. Просто її не існувало. У нас було 6 операторів протимінної діяльності, і у нас було там близько 1000 саперів. Це якщо ми беремо приватний оператор, беремо державні установи. Новий рік ми почали вже з більше ніж 30 машин, важких машин для розмінування, 26 операторів і 3000 саперів. А ще й запевненням партнерів ми от їх отримали, що вони нам будуть допомагати в гуманітарному розмінуванні і будуть надавати фінансову підтримку в цьому. Я не буду лукавити, не буду казати, що підприємств не цікавить питання бронювання. Питання, я б його взагалі після там бронювання номер один, а номер два – це доступ до фінансування. Тому над цим питанням, ви знаєте, що у нас є 76-та постанова, яким уряд визначає стратегічно важливі підприємства, ну, не уряд, а процедура 76-ї постанови визначає стратегічно важливі підприємства. Це питання завжди піднімається підприємцями з огляду на те, як можна забронювати дефіцитні спеціальності, які плани уряду з цього приводу і питання по мобілізації. Це з останніх поїздок на Дніпропетровську область, Дніпропетровську. Дякую. І зараз я прийду вже до таких важливих питань від нашої аудиторії. А на сам кінець, щоб закінчити чимось великим, питання буде про той план, який ми обговорюємо зараз з Європейським Союзом і який ми обговорюємо з Сполученими Штатами, з нашими міжнародними партнерами, план великого зростання. Отже, давайте пройдемося по цим меншим питанням і по реакціях аудиторії. У нас десь є до 15 хвилин на те, що Юлія говорила під час свого виступу. Отже, ви згадували про проблеми на польському кордоні відомі. Дуже таке хороше питання з реєстрації. Власне, чи аналізувало міністерство, на які конкретні ринки може вплинути і вже впливає ця блокада? Тобто, наприклад, тут згадувалося, напевно, для сільського господарства питання пального, питання молодняка, саджанців, техніки для сільського господарства. Чи бачить міністерство якісь проблеми, до яких з однієї сторони бізнесу варто підготуватися, тому що вже наростають. От пам'ятаєте, як було з кризою на ринку пального після ударів Росії в 22-му році, до яких ще якось можна підготуватися і просто розуміти, який буде вплив на економіку від цього. Я би відносно блокади теж хотіла сказати, що з моєї точки зору, блокада на польському кордоні, вона справила більш негативний вплив на імпорт, аніж на експорт. Ну, от, власне, це, власне, те, що, те, що питає... Вони були, да, для експортерів, звичайно, що були втрати, але вони були менш суттєві, ніж для імпортерів, тому що ми за рахунок того, що був альтернативний коридор, якраз могли перекрити ці збитки налагодженням роботи нового морського кордону. Тому тут з польським кордоном це зрозуміло. Ну, для нас зрозуміла ситуація. Я боюся, як ви, Гліб, після, знаєш, паливної кризи казати про там, до чого треба приготуватися підприємця. Ми працюємо над тим, щоб розблокувати кордон. Ми працюємо різними інструментами і методами, і дипломатичними, і аналізуємо, які ще кроки ми можемо припиняти для того, щоб розв'язати цю кризу. Але я вважаю, що якраз стабільна логістика морем – це дуже важливий чинник і налагоджування, звичайно, інших логістичних маршрутів для того, щоб хеджувати. Ці ризики якраз – це відповідь на те, як правильно вибудовувати роботу в 2024 році.
Зрозуміло, дуже дякую. Було кілька питань в Q&A щодо вашого прогнозу щодо повернення біженців. На чому сподівається, на що спирається прогноз повернення 1,5 мільйона українських біженців в 2024 році? Які чинники можуть це спричинити? Да, у нас наші макропрогнозисти, да, відносно 1,5 мільйони, Гліб, я так само, як і ви, нашим економістам теж ставила це питання. Є припущення і розрахунки, що має, ну, очевидно, є очевидні, давайте, чинники, які будуть сприяти тому, що українці будуть повертатися додому. Це, в першу чергу, покращення безпекової ситуації, а покращення безпекової ситуації, воно напряму залежить від поставки озброєння нашими партнерами. Є другий чинник, він більш і психологічний, і фінансовий, це втома українців, які проживають за кордоном, тому що все-таки життя за кордоном має велике фінансове навантаження. І не всі люди, які поїхали із 6,5 мільйонів, мали намір жити за кордоном, давайте очевидно. І для багатьох із них це дійсно вимушене рішення, і вони мають стійкий намір повернутися. Ми навіть по цьому року бачили, що частина людей вже робили спробу повертатися, залишались на літо, вони їхали, але частина з них все-таки продовжила жити, повернулася в Україну і залишилась тут. Тому ми якраз на цих двох, я б сказала так, основних чинників, це покращення безпекової ситуації і втома від проживання за кордоном і, ну, значне фінансове навантаження, цьому будуть сприяти. Ми зараз проводимо окрему роботу, теж аналітично, по тому, яка кількість українців, в яких країнах проживає, які умови уряди тих країн, ми знаємо, запропонували для того, щоб ми теж могли запропонувати контрміри. Ну, в першу чергу, ми розуміємо, що людям потрібно покращення безпекової ситуації. Друге – це забезпечення житлом. Третє – це забезпечення роботою. Четверте – це забезпечена соціальна інфраструктура. Тому якраз по всім цим напрямкам ми і працюємо. Як Міністерство економіки, можу сказати за себе, що ми започаткували, як ви знаєте, іпотечну програму під 3%, під 7%, 6500 іпотек вже видано. Зараз очікуємо у другому читанні прийняття закону, яка дозволить є відновлення і іпотеку між собою з'єднати для того, щоб сертифікат на відновлення зруйнованого житла міг бути авансом, там, передплатою для іпотечного. Ну, звичайно, є відновлення сертифікат, ви знаєте, що розпочалася ця робота, а ще просто для того, щоб розширити і пришвидшити цей ринок. По пошуку роботи ми це теж частково наш профіль, і ми цим займаємося. І, звичайно, те, що я сказала, соціальна інфраструктура і безпекова ситуація. Да, дякую. Хороше таке макроекономічне питання. Не знаю, наскільки аналізували ви, тому що воно дійсно складне щодо зв'язку отриманої міжнародної фінансової допомоги зі зростанням реального ВВП. Наскільки тут є, крім таких макрофінансових побоювань, які у нас є щодо можливого зменшення обсягу цієї підтримки, чи рахувало міністерство, який, власне, вплив через споживання, зокрема, тому що зрозуміло, що ця допомога дозволяє фінансувати більше виплати для підтримки Збройних сил, і, відповідно, вони йдуть на споживання, який, власне, я б так переформулював, чи вдасться нам внутрішніми ресурсами в разі зменшення цієї підтримки, власне, забезпечити, щоб економіка була, ну, стримувалася щонайменше на стабільному рівні під час активних бойових дій? Я вам зразу скажу, що ми не рахували, але задача бути більш фінансово незалежними і самозарадними – це задача перед нами стоїть на цей рік. Тому, власне, і розробляли Ukraine Facility і план з нашими американськими колегами якраз з огляду на цю задачу. Яким чином можна збільшити надходження, яким чином можна зменшити відсоток цінового ринку в Україні.
Да, яким чином можна локалізувати більшу кількість зайнятих працівників, які сектори дадуть найбільший вплив на зростання ВВП, на чому ми маємо сфокусуватися в короткостроковій перспективі для того, щоб, як ви кажете, бути більш фінансово незалежними. Я би сказала просто так літературно, самозарадними. Тому що все, ви абсолютно праві в тому, що, ну, очевидно, минулий рік 42,5 мільярдів доларів фінансової допомоги – це суттєві кошти. А давайте, може, в двох словах щодо тих ідей, які закладені в програмі, яка зараз передана, наскільки я розумію, інституціям Європейського Союзу на розгляд, була затверджена урядом наприкінці минулого року, власне, цей документ, але ще не оприлюднений, так розумію, буде оприлюднений вже після розгляду нашими партнерами, але про основні ідеї, я думаю, ви можете сказати, для того, щоб всі розуміли, що криється за цими дипломатичними рядками, які проходять в офіційних повідомленнях міністерства. Які там є ідеї? Давайте так, що таке Ukraine Facility? Це план на 4 роки, який передбачає ряд заходів, реформ, які ми як держава маємо впровадити для того, щоб зростати, я би сказала, більш швидкими темпами, ніж середньоєвропейські. Також план визначає перелік секторів, які теж ви знаєте, що були у нас розмови із громадськістю, з бізнес-асоціаціями, і наші внутрішні розрахунки, ці сектори, які дадуть нам найбільше буст для економічного зростання. В першу чергу це енергетика, це промисловість, це транспорт, це IT-галузь, це аграрка. Чому, власне, ці сектори там зазначені? Тому що фінансування 50 мільярдів – це фінансування не тільки пряме бюджетне, а це і гарантії у вигляді 8 мільярдів євро гарантій для того, щоб відповідні інституції мали надавати кредитні або грантові кошти саме з фокусом на ці сектори, тому що вони дають найбільший вплив. Там в цьому плані реформ є і реформа багато. І реформа децентралізації, і реформа оплати праці державних службовців, і продовження приватизації державного майна, і фіналізація корпоративної реформи. Тому план наступний. 1 лютого ми все-таки сподіваємося, що Європейський Союз прийме відповідне рішення про те, щоб виділити нам 50 мільярдів коштів. Після цього якраз буде вже обговорення безпосередньо Ukraine Facility, і ми вийдемо з його оприлюдненням. Там немає нічого того, що ви не знаєте. Ми хочемо і надалі покращувати бізнес-середовище, ми хочемо продовжувати приватизацію, ми хочемо посилювати людський капітал, і це відображено, власне, в ряді реформ і заходів, які ми як уряд будемо запроваджувати. Ми хочемо, як я вже сказала, фіналізувати, завершити реформу децентралізації і зробити ще більш ефективну регіональну політику. Є розділ, який буде стосуватися фінансових ринків і управління державними активами. Ну, якщо так дуже швидко описати все, що є Ukraine Facility. Чи правильно я розумію, що це є більш-менш спільний план з тим, що обговорюється, зокрема, зі Сполученими Штатами, як от, власне, ця стратегія швидкого розвитку? Це є спільний план, який обговорюється з нашими партнерами. Ми фрагментарно, але презентували його на мультидонорській координаційній платформі, в якій приймають участь всі країни-донори, які допомагають Україні перейти цей надзвичайно складний шлях. Тому, якщо питання, чи ознайомлені наші партнери, так, звичайно, вони бачили і перелік реформ, і перелік заходів, які ми як держава хочемо проводити на наступні 4 роки.
Я просто чому, можливо, на таких загальних питаннях фокусуюся, тому що дуже часто до уряду, ви це чудово знаєте за свій час роботи, є претензія, що в уряду немає бачення, в уряду немає економічної стратегії. І от, власне, я якраз намагався докопатися до того, власне, на якому етапі знаходиться підготовка цього бачення. Я б розказала. Ну, дивіться, Ukraine Facility – це план на 4 роки. Це стратегічне бачення уряду на найближчі 4 роки. Ми зараз, це один документ. Другий документ, це який ми з партнером обговорюємо, це короткострокові наші кроки, які ми маємо впровадити впродовж 2024 року, які дасть додаткове зростання українського ВВП. Чому це обговорюється з партнерами? Тому що частково це буде потребувати їх залученості. Наприклад, цей короткостроковий план, він включає в себе перше основне, це конфіскація суверенних заморожених російських активів. Для цього нам потрібно голосування закону в Штатах, для цього нам потрібне політичне рішення Євроклеру, Євросоюзу, яке вплине на рішення Євроклеру по конфіскації заморожених активів. Другий аспект – це розширення експорту, якщо ми кажемо короткостроковий план, і експорту та транспортного сполучення. Для цього теж нам потрібні наші партнери з Європейського Союзу. Третій аспект – це розширення наших енергетичних можливостей, тому що навіть якщо ми з вами будемо активно і розширимо альтернативний коридор, на якомусь етапі нашим металургійним компаніям буде не вистачати енергетичних потужностей. Для цього у нас є і дуже конкретні проекти, таких як розбудова інтерконекторів, які ми хочемо почати реалізовувати вже в цьому році. Ми хочемо повертати українців, це є один з пунктів плану на цей рік. Ми хочемо розвивати підприємство оборонно-промислового комплексу, тому що наші підрахунки говорять про те, що 300 мільярдів гривень, які закладені в бюджет, якщо ми будемо локалізовувати хоча б частину з них, давай візьмемо половину. Це дасть додаткове зростання ВВП плюс 3,6%. Це, я вважаю, що взагалі може бути локомотивом зростання, і це важливо як для економіки України, так і для обороноздатності. Тому оборонка і реалізація тих п'яти спільних проєктів, які я вже зазначала впродовж сьогоднішньої нашої розмови, це якраз наш тактичний план на цей рік. І залучення і інвестицій в економіку України в ті сектори, які дають можливість виробляти товарів, в першу чергу, з доданою вартістю. Я буду про це повторювати. Питома вага переробки в ВВП України у 2021 році 8%. Немає успішних, багатих сировинних держав. Просто не існує таких прикладів, тому це державна політика, і ця ідея, вона пронизує всі наші державні програми підтримки. Саме тому ми розширюємо 5-7-9 для переробки, саме тому ми і розширюємо грантові програми для переробки, саме тому і партнерів залучаємо більш активно долучатися до того, щоб надавати гранти на переробку, саме тому, що якраз інвестиція в переробку є стратегічною метою і тактичною задачею на цей рік. Юлія, дуже дякую за приділений час, за те, що розказали в деталях таких дуже чітких і практичних, які є пріоритети уряду на цей рік. Ми передамо, тому що є, як завжди на подібних зустрічах, ви знаєте, є дуже багато питань з якимись конкретними регулюваннями, проблемами, стосунками між урядом та бізнесом, які варто розглянути. Ваша служба це бачить, ми передамо теж ці питання додатково, щоб ви на них звернули увагу. Але головне, що... Ще раз дуже дякую і бажаю успіху, власне, в тому, щоб ми всі з вами разом змогли зробити все те, що ви плануєте, і досягли таких результатів, щоб за рік ми знову говорили про хороше зростання вже в 2024 році.
Дуже дякую. Дякую вам за розмову. Я думаю, що ми ще зустрінемося по Ukraine Facility і більш детально розкажемо про вже не той короткостроковий план, а про великий план на 4 роки, для того, щоб бізнес в першу чергу зміг знайти для себе теж додаткові інструменти для зростання. Дякую за цю розмову. Дякую. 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 Це дуже важливо. Все, всім хорошого вечора. До побачення. До побачення.